Найкорисніший челендж у соцмережах. Так назвали новий флешмоб, у якому беруть участь тисячі людей. Вони знаходять забруднене місце і публікують світлини, яким воно було до та після прибирання. Про корисну акцію та що ще цікавого трапилося в світі – дивіться далі. Ось на цих світлинах узбіччя, пляжі та галявини лісів вщерть заповнені непотребом. На інших кадрах ці ж місця, але вже прибрані. Надзвичайний флешмоб захопив соцмережі. Трештег челендж закликає людей влаштовувати прибирання в різноманітних місцях. І його активно підтримують користувачі соцмереж. Механізм простий – поприбирати і викласти фото до та після. У соцмережах з'явилося відреставроване відео першого ядерного вибуху. Він стався 16 липня 1945 року на полігоні Аламогордо в американському штаті Нью-Мексико. Його потужність була 21 кілотонну тротилу. Це така сила, що асфальт поблизу місця вибуху перетворився на пісок. Як виглядатиме автомобіль для місяця, вже знає один з японських концернів з виробництва автомобілів. Всередині цього місячного транспортного засобу астронавти зможуть бути навіть без скафандрів. В салоні буде тепло, а ще комфортний, як на землі, тиск. Загалом місяцехід схожий на позашляховик. Він живитиметься від сонячних панелей. До слова, місія на місяць запланована вже на 2030 рік. Наріман Алієв, Вероніка Іващенко, Заман, АТР.